скайп зв'язок. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора, пане Олеже. Чи чуєте нас? Доброго вечора, я вас чую. І вас читаю також, що буквально годину тому Олексія Кайду таки відпустили на поруки народних депутатів, наскільки я розумію. Вчора відбулась в парламенті бійка за його участю. Якщо можемо показати на відео, давайте будемо дивитися в іконечках, а ви нам прокоментуйте, як оцінюєте цю справу. Пане Олеже, чи чуєте нас? Чую. Отже, про справу Олексія Кайди. Що це? Ну, насправді ситуація наступна. Вчора відбувалося засідання аграрного комітету. На засіданні аграрного комітету Зе-команда, молода Зе-команда в турборежимі, вирішила, проводячи всі ті можливі фальсифікації, фактично протягнути той законопроект про дикий ринок української землі. І після засідання цього аграрного комітету, звичайно, що дискусії продовжувалися і в коридорі, і ось цей народний депутат з Тернополя від «Зелених», який себе дуже асоціює як великий доброволець, ветеран АТО, а зараз він став народним депутатом України, і він тим дуже спекулює постійно. До речі, ця людина була раніше судимою, причому судимий був за побиття громадянина. І, як з'ясувалося зовсім недавно, що саме добровольцем він став на зовсім короткий період часу, тільки для того, щоб виробити собі оце посвідчення учасника антитерористичної операції. Він перебував в батальйоні Міністерства внутрішніх справ «Січ». І після того, коли він виробив це посвідчення, звичайно, що в нього була судимість вже погашена, і відповідно таким чином він став народним депутатом України. Так вчора, відповідно вчора, він дуже бахвалився тим, хамив. Ну і звісно, що не тримав він тої лінії, яку передбачало виборці Західної України, ну і звичайно його виборчого округу Тернополя щодо ринку землі. І, власне, ця людина першою розпочала бійку з іншими людьми, які там були присутні. І, зокрема, як ви бачили на кадрах, був там і Олексій Кайда, свободівець, екс-народний депутат України. Пізніше піднявся скандал, піднявся крик, було відкрите кримінальне провадження. До Кайди подзвонили з правоохоронних органів, мовляв, ми би хотіли, щоб ви прийшли на допит. Кайда не заперечував. Я готовий прийти на допит, але я є зараз за доглядом за дитиною в декретній відпустці. І я це можу зробити в будь-який інший визначений вами час. І тут сьогодні, в 5 годині ранку, знаєте, як старі, добрі в лапках, гебійські часи, приходять спочатку до командира добровольчої чоти Куцина Олега, псевдокум, когось вони там шукали, невідомо для чого, збудили дитину, збудили родину, сусідів побудили, крику гвалту поліція наробила, я ще раз кажу, як в старі гебійські часи, нічого не змінилося. Пізніше, в той сам час, до Олексія Кайди увірвалися, хоча він не збирався жодного разу переховуватися, і він готовий був прийти на будь-які допити. І коли Кайда запитався, з якої причини вони прийшли, то вони, представники поліції, заявили, 208 стаття, тобто це стаття, яка передбачає затримання на місці злочину або зразу після місця злочину. Але це ж зовсім не так. Тобто, фактично, були порушені всі процедурні моменти зі сторони працівників правоохоронних органів. І, фактично, ми прекрасно розуміємо, що це є якраз частина отої дискредитації, в тому числі добровольчого руху. Чому? Тому що той самий Олексій Кайда з присутнім тут у вас в залі, Маркіяном Лопачаком, а також Русланом Кошулинським, після того, як в них завершилися повноваження народного депутата України, вони мобілізувалися до Збройних сил України. І відслужили, причому не на генеральських офіцерських посадах, а відслужили на солдатських, сержантських посадах. І ці люди фактично сьогодні руками і словами і діями правоохоронних органів дискредитуються.
Не виключено ж всі інші справи також і робляться для того, щоб показати, що, мовляв, добровольці чи ті люди, які боронять нас зараз на сході України, вони є якимись поганими. Але ви прекрасно розумієте, що боронять сотні тисяч людей. А звісно, що можуть бути поодинокі випадки. Так ось, сьогодні цілий день тривали так звані слідчі дії. І врешті-решт на засіданні суду, Печерського суду, буквально годину тому назад, я якраз звідти приїхав, було оголошено рішення судді, аргументовано вислухано і адвокатів, і Олексія Кайду. Абсолютно безпідставними були зауваження прокуратури. І суддя на поруки народних депутатів України, я, до речі, хотів би подякувати і в тому числі нашим львівським депутатам, це Михайлові Цимбалюку, Михайлові Бондару, це є депутат Вадим Івченко, а також наша свободівка депутат Оксана Савчук, на поруки яких Олексія Кайду було фактично відпущено. Ну, тобто, ви дивіться, що відбувається зараз в нашій державі. Поліцейська сваволя. Ну, це є приклади декларації того, що будується поліцейська держава. Вчора ми по всій Україні пікетували управління внутрішніх справ щодо необхідності перекваліфікації кримінальної справи за вбивство в Бахмуті Артема Мірошниченка. Громадський активіст, відомий українець, люди там його добре знають, завжди спілкувався українською мовою. Двоє негідників, причому один з них прийшов з тамтої сторони, бо зареєстрований на стороні, яка тимчасово не є окупованою, вбивають за українську мову на вулицях українського Бахмута. І що ви собі думаєте? Його спочатку відпускають, його навіть суд спочатку відпустив. Причому на суді цей негідник заявив, що дайте мені перекладача з української мови на російську, тим самим підтвердивши, що фактично він вчинив вбивство з метою, скажімо так, національної ворожнечі і під приводом мовних непорозумінь, як він собі це трактує. Тобто є якесь, знаєте, таке двояке трактування в працівників правоохоронних органів українського закону. Закон для них не є один для всіх. Коли в парламенті депутати від «Слуги народу» один одному писки чистять, то чомусь в 5 годині ранку ніхто не приходить, дітей не лякають. І як це було з Кайдою, витягнули його з хати, кайданки надягнули на нього, невбраного, в майці, босого. І пане Олеже, ще буквально одне питання до вас маємо. Говорили абсолютно неприпустимі речі. Так, слухаю. Ви вже розповіли про ці дві справи, які ми хотіли, власне, згадати. Так, це важливо. І, зокрема, про активіста, якого таки дійсно вбили. І за українську мову звучить, звичайно, не дуже добре. Ми сьогодні в нашій програмі говорили про те, якими були результати зустрічі в Нормандії, зустрічі понеділкової. Кілька речень буквально від вас. Як ви розцінюєте, що нам буде потрібно зробити за цих 4 місяці? І чи є якісь побоювання щодо цього часу? Якщо декілька речень, то ми ні на крок не наблизилися до того миру, про який всі тут розказують і говорять. Це, що відбулося в Парижі, це є лише продовження війни на покоління і покоління українців. І те, що сьогодні в українському парламенті було проголосовано продовження закону про особливий статус Донбасу, до речі, в унісон проголосувала як фракція «Європейська солідарність» Порошенка, як фракція «Слуги народу» Зеленського, як ОПЗЖ Медведчука, всі вони одностайно проголосували продовжити цей законопроект. І суть того законопроекту, щоб ви собі люди добре розуміли, бо я так бачу, наші люди трошки не усвідомлюють, що робиться. По-перше, в Парижі другим пунктом, почитайте на всіх сайтах Офісу Президента, там чітко зазначено, що є другий пункт їхніх домовленостей. Імплементувати формулу Штайнмайєра не просто в українське законодавство, а в українську конституцію. І, власне, цей закон про особливий статус Донбасу, продовження його дії. Це є перший крок до імплементації його в Конституції України. А це, щоб ви розуміли, амністія для всіх бандитів-сепаратистів, проведення виборів, до речі, байдуже, чи вибори будуть проведені там, коли контроль буде над кордоном, не контроль, бо ми прекрасно розуміємо, що в теперішніх реаліях вибори там, в Донбасі чи в Криму, можна проводити на окупованих територіях років через 5, через 7, після деокупації, після перепаспортизації населення, і коли то населення доведе свою лояльність до української влади. Далі той закон передбачає. Той закон передбачає, люди добре, що ви собі розуміли, що ці обрані зараз місцеві ради, і ви прекрасно можете собі усвідомити, кого там оберуть. 100% це будуть люди зі списку Путіна. Навіть якщо ми кордон будемо контролювати, в тому не є зовсім справа. Вони 6 років там зомбувалися. Там шпигунів наплодилося направо і наліво, де не глянеш. І ось ці місцеві ради
будуть мати право створювати і контролювати суди, прокуратури, народні міліції. Вони будуть мати право вести міжнародні взаємостосунки з окремими регіонами Російської Федерації. Вони будуть встановлювати, якою мовою вони будуть говорити всупереч українського закону і українською конституцією на своїй території. Але найважніше, ви собі навіть уявити не можете, цей закон передбачає в бюджеті кожного року передбачати 100% і першочергове фінансування всіх потреб окремих регіонів Донецької і Луганської області. Тобто ми з вами з нашого бюджету ще весь той бедлам будемо фінансувати. І я хочу, щоб ви розуміли, от саме це було домовлено в Парижі. Звичайно, нам розказують дуже красиві речі про обмін полоненими, нам розказують про те, що якийсь там дешевий газ в нас буде, чи дешева електроенергія. Це все важливо. Але це катастрофічно, бо це є, знаєте, оболонка тої проблеми, яку вони сьогодні ввели. І вони фактично узаконили, замість того, щоб Зеленський, який мав шанс змінити оті трикляті неукраїнські, писані в Кремлі, Мінські угоди, і, зокрема, закон про особливий статус Донбасу, він його підтвердив. Вони зараз піаряться, що нібито Зеленський там Путіна переграв, та байдуже переграв він чи не переграв. Не байдуже то, що ми фактично оголошимо амністію і віддамо їм можливість в нашій хаті, в нашій державі робити безлад і все те, що вони хочуть зробити згідно того закону про особливий статус Донбасу. І за це голосує 320 депутатів. Люди, добре. Та ви візьміть, почитайте списки всіх тих, хто проголосував. 320 депутатів, конституційна більшість. Я вже не знаю, як їх там нагинали, чи Меркель з Макроном дзвонили персонально депутатам, чи хтось там з американського посольства, чи звідки. Але факт залишається фактом. Ми сьогодні на грані і на межі великої катастрофи, якщо цього не зупинити. Але, на жаль, процес вже пішов. І люди повинні розібратися в тому, люди повинні апелювати до тих же депутатів і не допустити, щоб цей закон про особливий статус Донбасу був імплементований в Конституцію. Те, що Зеленський зеленого поняття не має, що робити, і які в них там плани АБВ, то що вони розказують, що в них там є якісь плани. Нема в них ніяких планів. Це є малороси, це є капітулянти, це є люди, які працюють на інтереси відповідних олігархів, і їх є бажання тільки одне – землю роздербанити, розпродати тут і фактично після себе залишити окровавлену, знищену українську державу. Пане Олеже, ми вас почули.